На Іршавщині є декілька сіл, де немає аптек. Одне з таких – Арданово. Останню, за словами місцевих жителів, закрили близько 8 років тому. За стільки років, кажуть місцеві, вони вже звикли до того, що ліки треба закуповувати наперед. Але ситуації бувають різні, і аптека в селі не завадила б. Якщо купити якісь таблетки, щось стає, та не можеш ніяк до… Ну, треба їхати в Іршаву, а в Дунькові це закрито, там буває так. Так що нас би треба. Аптека потрібна. Потрібна, тому що молодь ще, яка може їздити, має бажання, має гроші, а зараз старші люди всі економлять на коштах. І якщо є в селі, то ви знаєте, що це набагато краще. Їхати, автобуси рідко ходить, тяжко їхати у город, наприклад, стареньким або хворим, і з діточками. А так була б аптека, пішли, купили собі, що треба, і все було добре. Ми без неї тут, взагалі, у нас діти малі, ми нуждаємося в неї, нам її треба. Наша знімальна група звернулася до сільського голови. За його словами, все не так просто, і є декілька необхідних речей для того, щоб аптека в населеному пункті з'явилася. Для того, щоб відкрити аптеку, насамперед, треба людину, яка це захоче. Друге питання, треба ліцензію відповідно для того, щоб відкрити. І третє питання, треба немало суму, щоб туди вкласти. Я думаю, що були люди, питались, але прорахували, скільки це буде обходитись, ця аптека. Я розумію, що це їм не вигідно. Але сільський голова не проти вислухати пропозиції щодо відкриття тут аптеки. Якщо будуть пропозиції, без питань. На сьогоднішній момент не було такого, що була людина, і її хтось відмов. А поки, за словами місцевих жителів, найближче місце, де можна купити ліки – сусіднє село Дунковиця. Хоча донедавна і там аптека була зачинена. Після пограбування попередній підприємець відмовився заново її відкривати. Знайшовся інший, але невідомо, чи надовго.